Чи є зміна якась поведінці російської делегації? Російська делегація є конструктивною. Це не говорить про те, що переговори легко йдуть. Вони йдуть дуже важко. Але російська сторона уважно оцінює сьогодні пропозиції України. Все, закінчуємо. Дякуємо. Коротке послання для світу в цілому. Дуже потужна боротьба, яку демонструє український народ, дозволило зрозуміти, що ми маємо вийти на нові формати, безпекові формати, для того, щоб такі війни, які сьогодні йдуть в центрі Європи, не повторювались. Україна халкининка громанджа міджаделісі єні бірш гювенлік форматинин лазым олдуну гестеріор кі бөле савашлар текраланмасын. Пан Зеленський, президент України, постійно про це говорить з парламентами і президентами країн і доводить, що він є ініціатором нової безпекового формату світового рівня. Україна, Джумгур Башканы Зеленский, буну ябанчы өлкәләрин парламентларына ве Джумгур Башканларына буну дәвамлы оларак сөйлөр ве бу яңа гүвенлек системенин ilk adın атаны олуйор. Ми хочемо, щоб світ зрозумів, саме зараз час змінити підходи до безпеки і гарантувати цю безпеку. Dünyanın şunu anlamasını istiyoruz. Bugün güvenlik sistemi bugünkü güvenlik sistemi değişmeli. Все, дякуємо дуже. Спасибо за повідомлення по поводу рішення Женевської конвенції.